Вітання усім, з вами Шкіпер, і ми продовжуємо грати у Empire Total War за французів. У минулій серії ми здобули ряд важливих і дуже потрібних нам перемог. Розгромили армію ось цих отак, це ірокези, здається, так? Коротше, оцих от пацанів армію, відбилися від повстання, і зараз будемо добивати оцих от рейдерів, які там нам знищують наше виробництво шкіри, шкур, чи чомусь чогось такого. Добре, не забудьте поставити лайк у вподобайку, написати файний коментар та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Погнали! Так, я вже бачу їх. Нам треба стати ось таким чином. В ідеалі нам стати десь так, щоб їхня кавалерія не мала переваги. Ось тут нам стати. Так. Переміщаємо наших пацанів сюди. Ось так от. Можна буде зайняти ратушу навіть одним загоном. Або ми станемо ось тут. Таким чином нам не вдарять у фланг, максимум це зайдуть в тил. Але якщо будуть заходити в тил, ми розвернемось, тому що в нас є перевага в кількості піхоти. В них один загін піхоти, а у нас два. Так, цих припихаємо сюди. А ті давайте вперед. Але десь тут мають стояти ті пацани. Проблема, що ми від кавалерії пішки не втечемо. Якщо ми наткнемо, ну, якщо їхня кавалерія перейде в атаку, нам торба. Так, три рядка. От єдиний мінус війни з індіянцями. Їх, курча, не видно. А от вони. Видно. Ой, гарно, гарно, гарно. Молодці. А другий ряд буде стріляти? Ні. Там треба щось вивчити, щоб вони стріляли рядами. Там є якесь вивчення. Тоді вони стріляють. Один ряд сів, другий ряд сів, третій ряд стрельнув. І поки третій ряд стріляє, перший вже майже перезарядився. Стрільба шалена, здається. Там, коли то вивчаєш, треба зразу йти в атаку. Ну, бажано, щоб ти перший це вивчив, звісно, що само собою ясно, але тоді зразу можна. Такими темпами ми їм перестріляємо половину загону. Ну, штучний інтелект тут щось дуже-дуже тупить. В деяких битвах більш-менш, як в минулому штурмі. А тут щось, ну, взагалі капець. І це, до речі, хороша в них піхота. По-моєму. Ну, ця така трохи ліпша, з кращим бойовим духом, що їй би довелось бити дуже-дуже важко. А так ми вже 25 пацанів їм завалили. Це фактично більше 20% армії в них вже впало. Ну, 20% армії, 20% загону. Зачекаємо, доки усі перезарядяться, трішки просунемо їх уперед. Ось так от. Шкода, що їх видно, коли вони пересуваються. Були б вони непомітними, ціни би їм не було. Що, вийде вам туди? Стрельнути. Не вийде. Значить, ще крок. Ми так до кавалерії скоро дійдемо. Де лучники? Ну, лучників там мало, правда. Давайте залп. Ух, гарно полетіло. Так, отак от. Пришвидшимо на максимум, в принципі, нам пофіг. Так, стоп. 80, то вже 40 чуваків вже загинуло, 30% загону.
Що вони бігають? Я щось не шарю. Хайте, штики, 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 молодці. Вони їх зараз доб'ють. Зі штиками вони точно їх... Ух ти. Давай, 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 давай. Добиваємо, добиваємо. 58, так, так, так. Ті перемагають, окей. Гарно, шеренгою, так. Їх прям, знаєте, кавалерію так з двох сторін розносити було би ідеально. Так, не стріляти. А то зараз наших розстріляють. Все. Кранти їм. Біжимо, біжимо, біжимо. Звісно ж біжимо. 31, а б'ються до кінця. Дивіться як, а? Скотиняки. Давайте, заколіть того. Ох. Опа, а, не всі приштикували штики. Вогонь. О, мої розбіглись. Прикиньте. Не їхні розбіглися, а мої розбіглись, пацани. Нежданчик. Ой, а ті гарно вчудили. Пів загону втратили на тому, щоб зробити коло просто. Ну, навіть чардж не зробили. Давайте, добиваємо їх. Ну, оце що... Блін, 50... 28, і наші втікають. Вогонь, вогонь, вогонь! Стріляємо по готовності. Давайте, розвернулися. Що ті... Що вони роблять? А, я в шоці. Красота. Так, там ще лучники є, ну це таке вже. Так, давай, давай. Добиваємо їх, пацани. Зломлені. Давайте залп по тих, потім залп по тих. Та-да-да-дух. А чого генерал не здох? Так, непоколебимы, уверены. Ну, мы их пошкодимо добряче и добьемо на наступный хит. Я надеюсь, принаймні. В атаку. Ви їх будете бити дуже-дуже довго. Отак, трісь. Є! Клас! Закінчуємо битву! Героїчна перемога! Прекрасно! Це перемога! О! І повністю винищена їхня армія. Це ще краще. Тут навіть когось найняли. Індійські копійщики. Так. Повстання рабів, окей. Це ми вже бачили. Ненавидить Америку. Ух ти що. І простий роботяга. Прибувший флот. Ми вже його навіть відправили далі. Франція, Нідерланди. Добре, прибув флот. Підозріла смерть. Католицький місіонер. Його вбили, коротше. І автобоєм ми їх добиваємо. 88 втрачених, це не страшно. Вау, вони не добиті навіть, да? Окей. 35. Все. Повстання подавлено! Ті війська треба відновити.
Бо не знати, що там зроблять оті от скотиняки. Так, надійний генерал. Париж, Франція в нас обсерваторія. І на Ньюфаундленді готова ця от штука. Так, ще в нас там десь порт зайнятий, піратами був. Ось тут такий є зайнятий. Шлюб. І найняти я тут нічого не можу. Це торговий, по-моєму, порт був. Ще тут десь є порт. Тут у нас який порт? Торговий теж. Але торгівля, на жаль, не йде. А, немає грошей на будівництво. Все зрозумів. Держава розгромлена. Саксонія. Одеса. О, що там? Хто там ще бушує в Європі? Саксонія. Ага. Пруси. Прусаки бушують в Європі. Якого хріна Гановер нам оголосив війну, я так і не зрозумів. Але нехай. Відправимо агента, глянемо, що в них по армії взагалі-то. Ну, не так, щоб аж ах. Я вам скажу, трохи лінійної піхоти. Не бачу, чим би вони хотіли нас розгромити, чесне слово. А ще з мінусів, тут до нас топає армія британська, ось тут от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім лінійної піхоти і генерал. А захистити оце місто в нас просто не буде ким. Тому у нас є гроші на те, щоб найняти ще одну лінійну піхоту. І, можливо, ні, навіть нема, щоб перевчити цю. І якщо оця прийде туди, ця, оці всі разом, можливо, ми зможемо перемогти. А, тим паче, в нас зараз буде вультштик, а вультштик дозволить нам і битися в рукопашну, і стріляти одночасно. А давайте ми глянемо, що там в британців є по технологіях, до речі. А, в них немає навіть багнетів. В них є імпіризм, в них є дві морські технології, але в них немає вультштика. І це дуже і дуже добре. Так, виносимо спочатку цих. А, я, мабуть, руцями покерую. Чи автобій. Ну, але тут цих от треба винести легко. Скільки тут є в нас? Раз, два, три, чотири загони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В принципі, мали би їх легко рознести. Тут лише один загін. Цих, давайте, погнали. Штурмуємо вручну. Ті пацани туди. Це хто такі? Я знов когось забув. Все як завжди. Як то? Війна ніколи не міняється. І ще десь були ось ці пацани. Ці підуть вперед. Окей. Так, кавалерія ось там. Пацани, вогонь по кавалерії. Це сама топова ціль для гармат, це коні. Падають як мухи. Ну, рухома ціль, правда, не така приємна. А, ось все, стали. Бабах, бабах, вже мінус два. Так, режим перестрілки, ось так от. І нехай розстрілюють цих от пацанів. Туземне ополчення. Так, 43, слабо. Ах. О, попали. Прям посерединці. А єдине, що ці от скотиняки можуть добре нам цих от розстріляти. Так, стоп, стоп. А ну перезарядіться. Вогонь. А! Є. Втікаємо, втікаємо. Ой! Трішки розстріляли. Так, все. Гатим сюди. Гатим сюди. Кавалерія ще є ймовірність, що повернеться до бою, але невелика. Ой. Ще би там цей генерал їхній вмер. Було б взагалі дуже добре. Так, взагалі туди втікаємо, в бік. Бо так ми опинимося під вогнем своїх пацанів. Ой, не вистачає нам зараз картечних зарядів. Ой би ми їх зараз гарно настріляли. Ой би гарно настріляли. Так, генералус, сюди. Сюди.
Примкнути штики. Примкнути штики. Вони зараз розбіжаться тупо. О, вже біжать. Ще навіть не дійшли до бою, а вони вже... розбіглись, пацани, коротше. Мінімальні втрати будуть, я так підозрюю. Так, артилерія стояти. Сюди. Тільки от прям зачепилися, все. І втікати, прям бігом. Тих зараз нас доганяємо. Все. Це було ізі. І ми втратили аж 33 солдата. Героїчно загинули, забираючи ворожу територію. Клас. А тут ми можемо... Не можемо. А в нас грошей нема просто на вербування, мабуть. А давайте спробуємо. Забрати тут вербовку. Можна. Ху-ху. Це дуже і дуже добре. А тоді... Нехай буде одна регулярна піхота там. Повстання не мало би піднятися, тому що один, лише мінус один громадський порядок, це не є критично. Тут теж мінус один. Ну, мінус п'ять, в принципі, я думаю, переживемо. Єдине, що нам тепер треба, щоб вони здались. Віддати регіон Онтаріо. Блін, чому не можна звернути це все? Вони хочуть Онтаріо, вони хочуть... А вони не приохеріли? Я би їм оце віддав. А, давайте спробуємо Ніагара. Землі алгоніків. Тут вони, в принципі, армії не мають потужної. Ну, але вони можуть навербувати ще війська. Ось в чому проблема. А, я їм можу віддати ось... Стати протекторатом. Ні. Область, Індія, Америка, ось, землі алгоніків, те, що ми щойно завоювали. Онтаріо, я вам не віддам, пацани, ви що? Свій регіон віддавати, звісно. А як же ж, вже біжу. І підскакую. Так, ці все, наче усе поробили, всі варіанти свого просування вперід реалізували. Вестфальці просто красавчики. Ще нам можна в Юндберг. З ким вони воюють? Вони воюють з Польщею і з Прусією. Ой, пацани, ви довго не проживете, я так підозрюю. Єдине, що Прусія трішки далеко, тому, може, проживуть трішки довше. А ще би нам Савойя, напевно, але ми чомусь не можемо з ними вести торгівлю. І давайте глянемо, з ким у нас дружба. Центральна Італія. Народи прерій. Ну, вони далеко. 13 колоній, рицарі Святого Іоанна, Баварія, теж Польща, Прусія, Чирокі. Може то Чирокі, ну Чирокі ні, напевно. Пуебло, Іспанія, П'єбло. Я навіть не знаю, кого Лігурію брати собі в союзники, вона далеко, Курляндія. Данці довго, скоріш за все, не проживуть. В'юндберг. Венето, до речі, можна взяти. Досить цікавий як варіант. Не бачу. Шкода. А тут у нас дружба. Росія, Польща, Османи. Противник імперія Великих Моголів і Росія. А, союз... ми не можемо заключити союз союзником свого ворога. А, варварські держави. Нам треба винести спочатку варварські держави, а потім можна буде заключати союзи з османами. Добре, кінчаємо хід. У нас новий дворянин.
Нахрена він мені тут? Холєра. Ладно. Так, повстання. Ого. А я надіявся, що вже його не буде. Штабний пацюк. У нас там вторгнення Гановеру. Ну, але нехай вони сюди йдуть. Ми не будемо звідси висовуватися. В принципі, нам і так норм. Ось, оцей скотеняка вбив нашого батюшку, нашого ксьонза. Ось тут був наш такий самий чувак. А ну, давай спробуй. 41. Ну, шанси є. Невеликі, але є. Так, нота протесту Нідерланди. Забастовка робочих Нідерланди. Агент виявлений. Нова Франція успішно найнята. Там, до речі... А, вон вони куди йдуть, падли. Вони йдуть до Ньюфаундленда. Так, що в них там по армії? Все піхота. Ближнього бою. У нас є вультштик. Значить, далі ми вивчаємо картеч, напевно. Шахти, та все одно зараз немає грошей на розвиток економіки, тому що в нас так жопа. Давайте картеч, щоб наша артилерія була в рази ефективнішою. Папугай. Прикольно. Чому мені не показується того, хто це отримав? Так. Ладно. Тут є наш флот. І ми зараз висадимо своїх пацанів от сюди. Отак. Ось так. І он так от. Хопс. Є десант. І забираємо цей лон. Давайте автобоєм. 37 чуваків втрачених. Всі задоволені. Населення дуже раде, що ми сюди прийшли. І головне, що воно нам дає 1000 золота. Того тут є шахта, плантація. Коротше, прихід від цього просто шалений буде. Так. Ні, тут ми зараз нічого не будуємо. А флот ми повертаємо назад в Європу. Найм військ треба. Так, ті ще туди не дістануться зараз. Так, що тут робити? Нам будь-що треба заключити мирний договір з ірокезами. Ньюфаундленд. Оце вже цікавіше. Що нам дає Ньюфаундленд? Давайте глянемо. 1600... 330 торгівля. Тут є шкури. Але так нам тут треба буде тримати армію. А так ця армія... А, ні. Повстанці ірокези нікуди не подінуться. Як це все складно. Так, ви, пацани, сюди. Вам йти туди два ходи, окей? Тут ми наймаємо по одному загону. Блін, недобре. Ой, недобре. Так, ви ремонтуєтеся. Це все ось так от зробити. Сюди ксьонза. Ще якщо ці підуть в атаку, це буде капець. Просто. Ой. Так, тут нічого немає. Ці війська доведеться в будь-якому випадку відправляти сюди. Так, флот відправимо сюди, щоб швидше перекидати війська, тому що щось воно тут дуже повільно переміщення йде.
От Ньюфаундленд їм можна було б віддати, якби вони захотіли. Він мені, в принципі, не дуже той потрібен. Так, повна жопа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Може, і уніти погодяться забрати ці землі? Області. Індія – ні. Ось це нам, в принципі, цікаво. Ні. А вони взагалі хочуть мир? Ні. А гурони? Ні. Недобре. Ой, недобре. Так, з цими можна поторгувати. Спробуємо. Тож теж ні. Ага! Кошмар, караул. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну це треба комусь віддавати. Комусь віддавати землі алгоніків. А може... Але що, там ніхто нічого не зробить. Ніхто нічого не зробить. А ще раз їх потім штурмувати. Теж печаль, біда. Я думаю, давайте ви мені щось порадите в коментарях. Можливо, у вас є якісь варіанти, як з цим всім оцим от розпітляти. Бо я щось якось важко. І ми продовжимо. А на цьому будемо завершувати. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Шкіпер. До нових зустрічей. Бувайте!